Робінзон – безлюдний острів, замість штанів шкура, замість супчику – смажені корінці. Даніель Дефо подарував світу персонажа, якого читачі обожнюють вже 3 століття. Історія захоплююча та зовсім не унікальна. В світі існував далеко не один такий Робінзон, і їхні історії не менш вражаючі. Александро Селькірк. Саме скандальний шотландський боцман став прототипом Робінзона Крузо. Та потрапив на безлюдний острів Александро не через корабельну катастрофу, а за власним бажанням. Так, йому просто захотілося. У Александро був препаскудний характер. Чоловік пересварився з усім екіпажем під час грабувальної експедиції. В черговий раз нагрубив капітану і вирішив гордо грюкнути дверима. Але ж у морі. Довелося чекати найближчої суші, щоб зійти з палуби, і на очі більше не бачити ненависних колег. Більше того, корабель добряче протікав, і чоловік вирішив, що на острові буде значно безпечніше. Сушою виявився острів Масса-Т'єра, що недалеко від Чилі. Александро не планував гостювати на острові довго. Туди частенько заходили різні суда, які могли б його забрати. Та й Александро гарненько підготувався. Із собою він узяв рушницю, порох, одяг, тютюн та навіть Біблію захопив. Та якось не склалося з кораблями. Добре, що там бігали хоч якісь кізочки, і чоловік не помер з голоду. На Масса-Т'єрі Селькірк провів 4 роки і 4 місяці. Знайшли його там британські мореплавці і чемно доставили додому. Там про нього заговорили усі газети. Селькірк став справжньою зіркою. Даніель Дефо надихнувся його історією, і через 8 років на світ народився Робінзон Крузо. Даніель Фосс. Англійський матрос опинився в лоскотливій ситуації аж наприкінці 18 століття. І ця історія звучить достатньо нерадісно. Корабель «Енего Цітаур» полював на тюленів в північних морях, зіштовхнувся із айсбергом і затонув. Це вам не на берегах Чилі грітися, як мінімум прохолодніше. Знаючи можливі наслідки, екіпаж не хлопав ухами, встиг спустити шлюпку, і понад 20 людей врятувалися. Але захоплива подорож довжиною в 1,5 місяці по морських хвилях не дуже шкодувала врятованих. Живими залишилися лише 2. Човен викинуло на берег, і тут Даніель втратив останнього свого товариша по нещастю. 5 років Фосс прожив на острові один. 5 років їв тільки тюленів і пив дощову воду, якщо пощастить, звичайно. В кінці кінців нещасного Даніеля помітив корабель. Та підійти до острова він фізично не міг. Та для людини, яка за 5 років побачила першу надію на життя, неможливого вже не існувало. Він вхопив весло, кинувся у воду і самотужки доплив до корабля. Невідомий голландський матрос. У 1748 році англійський капітан Моусон знайшов на одному з островів архіпелагу Вознесіння людські рештки. Так, цього парубка з острова ніхто не забрав, але і потрапив він туди не за злим жартом долі. Разом із кістками Моусон знайшов щоденник. Це сумна історія голландського матроса, якого звинуватили у страшному злочині і залишили на острові, щоб він подумав над своєю поведінкою. На той час безлюдний острів був далеко від морських шляхів, а спеціально повертатися за хлопцем ніхто не збирався. Засудженому лишили трохи речей і зброю. Щоправда, порох залишити забули. Перший час матрос харчувався птахами, яких збивав камінням, та черепахами. Замість води він жував молюсків. Пізніше голландець таки знайшов воду, але вона була дуже далеко від місця, де чоловік добував їжу. Помираючи від спраги, він носив воду в казанку. Дорога займала у нього весь день. Закінчилося все тим, що джерело, яке давало йому воду, просто висохло. Чоловік повільно помирав від спраги та голоду. Під кінець життя чоловіка мучив докори сумління за скоєний злочин, та почали з'являтися галюцинації. Якби знав, чим закінчиться, подумав би тричі перед тим, як порушувати закон. І це далеко не весь список реальних Робінзонів. Історії моторошні, але наглядно демонструють, як щасливо та безтурботно живемо ми з вами.